Також вихідними стартувала і обласна футбольна першість. Свої матчі провели 6 команд Коломийщини. У вищому дивізіоні стартували Коломийські Карпати та Отинійська Славія. У другому за значимістю турнірі грають футбольні клуби Турки, Печеніжина та Гвіздця та друга команда Отинії. На матчах обласного чемпіонату побували наші журналісти. Деталі від них у сюжеті. На перший матч турківчан в обласній першості прийшло подивитися більше тисячі вболівальників. Знову ж таки, першими на поле вийшли юнаки. Господарі поля виявилися значно сильнішими за заболотівчан і перемогли з рахунком 4-1. На урочистому відкритті сільський голова Любов Червінська привітала всіх з початком сезону, а своїм спортсменам побажала лише перемог. Хотіла б побажати хлопцям, найперше, щоб були здоровими, щасливими, щоб чемпіонат їх пройшов без ніяких травм і, звичайно, перемоги. Бо тому що минулого року ми заслужили таку перемогу, виграли кубок району, а цього року їм бажаю, бо вони виграли кубок області. На відкриття першості приїхали і перші особи обидвох районів. Зокрема, на грі були присутні голова Коломийської районної ради Богдан Болюк та перший заступник голови Снятинської райдержадміністрації Степан Максим'юх. Обидва відзначили, що футбол на Покутті щороку стає більш потужним. Я думаю, що перспективи є дуже великі в наших команд. Всі наші команди займуть достойне місце. От ми бачили сьогодні, є дебютанти другої ліги, які взагалі не грали на такому рівні, але по-перше, нічим не вступають і абсолютно контролює ситуацію, краще грає, ніж Заболоті, який вже грав і у перших лігах обласних, і взагалі команда, яка вже не одного року виступає на першій області. Тому я вважаю, що наші команди – це команди є високого професійного рівня. Команда селища Заболотів. Ця команда теж хороша, вона кілька сезонів, 2 сезони не грала практично, ми там реконструюємо повністю стадіон. Зараз стадіон там такий самий гарний, як і цей. От, я думаю, ну, команда нова, молода, але я думаю, що ця команда теж покаже добру ігру. А взагалі хочеться побажати, хай переможе сильніший і хай щастить і Коломийському, і Снятинському футболу. Щодо гри, то вона була доволі напруженою. Турківчани у другому таймі повели у рахунку 2-0. Однак під завісу розігралися і заболотівські майстри м'яча. Практично за кілька хвилин до закінчення їм вдалося відквитати один гол. Та фінальний свисток арбітра зафіксував історичну перемогу команди господарів поля.